Вітаю в прямому ефірі. Спеціальний проєкт «Виборчий округ. Співбесіда». Нас можна дивитися в цифровому мовленні UA Миколаїв, також на нашому сайті і слухати на українському радіо Миколаїв 92 FM. Починаючи з 3 липня і по 19, ми знайомимо вас із кандидатами по одномандатних округах Миколаївщини, з кандидатами у народні депутати України. Сьогодні ми продовжуємо і завершуємо знайомство з кандидатами по 129-му одномандатному виборчому округу, але про все це по черзі. Крім мене, запитання до наших гостей ставитиме моя колежанка, регіональна представниця громадської організації «Центр UA» Тетяна Степанова. Вітаю, Тетяна. Вітаю. Але спочатку ми нагадаємо вам стисло візуалізовано основні правила цього проєкту і його формат. Правила проєкту «Виборчий округ. Співбесіда». Візитка – 30 секунд. Самопрезентація кандидата – 60 секунд. Бліц для кандидата – 90 секунд на 3 запитання від ведучого. Програма кандидата – 30 секунд на запитання від експерта, 90 секунд на відповідь. Виклики регіону – 60 секунд на одну топ-тему. Жителі округу – 20 секунд на запитання, 30 секунд на відповідь. Запитання кандидатів – 30 секунд на запитання, 90 секунд на відповідь. А зараз всі разом пригадаємо, що ж таке 128-й одномандатний виборчий округ, його особливості. Будь ласка, відео. Одномандатний виборчий округ номер 128. Центр, місто Миколаїв, Інгульський район. До складу округу входять Інгульський, Корабельний райони міста Миколаєва, окружна виборча комісія розташована в приміщенні адміністрації Інгульського району Миколаївської міської ради. Кількість виборчих дільниць – 89. Орієнтовна кількість виборців – 162 954. Отже, як я вже сказав, сьогодні ми завершуємо знайомство з кандидатами по 128-му округу. На суботу ми запрошували перших 6 кандидатів зі списку по цьому округу. На сьогодні запросили п'ятірку, загалом їх 11. І зараз, будь ласка, візитівки всіх, кого ми на сьогодні запрошували. Жанна Курченко народилась 27 лютого 1970 року в селі Майське Джанкойського району Автономної Республіки Крим. Громадянка України, протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища, кореспондентка всеукраїнської газети «Вісник Меморіалу», членкиня політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Проживає в місті Миколаєві, судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Ольга Малярчук народилася 25 грудня 1985 року в місті Миколаєві, громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта – вища, тимчасово не працює. Членкиня політичної партії «Європейська солідарність». Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». Андрій Северин народився 14 березня 1991 року в місті Миколаєві, громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта – вища. Генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Grand Finance Solution». Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Патріот». Андрій Толпекін народився 12 грудня 1979 року в місті Миколаєві, громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта – вища. Адвокат. Член політичної партії «Воля». Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Артем Хачатуров. Народився 16 липня 1979 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта – вища. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Брізоєв». Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційний блок». Отже, запрошували ми на сьогодні 5 кандидатів, але в студії лише 2. Ольга Малярчук в цей час зустрічається з виборцями, як вона вчора мені повідомила.
Андрій Северин, як сьогодні повідомив телефоном, не зміг приїхати з Києва, хоча на сайті ЦВК зазначено, що він проживає в Миколаєві. Артем Хачатуров у відрядженні по роботі, так він сказав. Отже, сьогодні до нашої студії завітали Жанна Курченко та Андрій Толпетін. Вітаю вас і дякую. У цій рубриці, яку ми називаємо «Самопрезентація», кожен із вас матиме одну хвилину для того, щоб розповісти кілька слів про себе і головне, чому ви йдете в народні депутати. Отже, будь ласка, ви маєте одну хвилину, Жанно, для того, щоб відповісти на це запитання, будь ласка. Всім добрий вечір. Мене звати Жанна Курченко, і мені 49 років, у мене двоє дітей, донька і син, є онучка 5 років. І я прийняла рішення йти в Верховну Раду на вибори, тому що я бачу, що робиться в державі, що робиться в країні, що робиться в школах, в детських садиках. Тобто все, що відбувається, я вважаю, що якщо я можу щось зробити, змінити, я повинна це зробити. Вот. Тому я вважаю, що у нас в стране огромная, то есть коррупция. Я считаю, что можно с этим бороться и можно менять это все, менять законы, вносить изменения в эти законы. И если мы хотя бы 50% сможем бороться, хотя бы искореним на 50% коррупцию, мы можем изменить все, и то бишь и в детских садах, и в школах, и в стране, и у нас в городе. Дякую, основний меседж почутий. Будь ласка, тепер ваш час, Андрію. Так само одна хвилина на таймері. Спасибо, Толпекін Андрій. Родился я в городе Николаеве, в Корабельном районе. На сегодняшний день я проживаю в Ингульском районе. У меня дочка. Соответственно, хочу сказать о том, что на сегодняшний день, имея уже за плечами 19 лет юридического стажа, также уже не один год общественный деятель, правозащитник. На сегодняшний день я уже, имея за плечами много дел, которые в отстаивании прав, интересов горожан, и, соответственно, я принял решение о том, чтобы уже эти права и интересы, в том числе 128 округа Ингульского Корабельного района, так как я непосредственно родился и живу в этом округе, отстаивать интересы уже в стенах Верховной Рады Украины. Еще 5 секунд было. Выстачило. Дякую. Дякую. В черзі рубрика, яку називаємо «Бліц для кандидата». До кожного з вас я поставлю кілька запитань, на все про все 90 секунд, тобто відповіді мають бути доволі стислими. Йтиметься здебільшого про права, повноваження і обов'язки народного депутата. Отже, Жанно, починаємо з вами. У нас 90 секунд. Який термін міський голова або голова об'єднаної територіальної громади має прийняти народного депутата, на території округу якого знаходиться населений пункт? Який термін зобов'язаний керівник місцевої громади прийняти народного депутата? Зразу після після звернення народного депутата? Так, після звернення народного депутата зразу повинен прийняти. Невідкладно? Невідкладно, а як же? Вірно, так і є. Невідкладно. В законі про народного депутата України вся інформація звідти. Народний депутат може бути членом Кабінету міністрів України, керівником центрального органу виконавчої влади? Ні, не може. Вірно. Коли починаються повноваження народного депутата? Як він складає присягу, хотіла сказати на українській, присягу. Після складення присяги наступає. Після присяги ще треба скріпити особистим підписом її текст. Це така важлива процедурна деталь. Напевно, Андрій в курсі. Коли починаються повноваження народного депутата? Це я повторюся. Після того, як скріпити підписом. Як ми швидко. Все, останнє запитання в якості уточнення. Ви почали українською, потім, мабуть, захвилювалися, перейшли. Ви особисто писали свою програму, бо там все українською написано? Так, я писала особисто свою програму, але після цього я вирішила, що там по закону я повинна була написати. А насправді ще складно, я зрозумів. Дякую. Андрію, тепер так само півтори хвилини на бліци
для вас. Коли починає діяти депутатська недоторканність? Ну, з моменту, коли вступає депутат в повноваження. Тобто? Ну, коли він присягу і скріпить їм підписом свою присягу. Після цього в неї є недоторканність. Недоторканність. Да. Насправді, з моменту визнання його обраним за рішенням відповідної виборчої комісії. Хоча повноваження саме тоді, коли ви сказали, а недоторканність після інформації про те, що він обраний. Народний депутат має право суміщати свою депутатську діяльність з керівництвом компанії або підприємством? Ні. Ні, не має права. Вірно. Народний депутат може обіймати посаду міського, сільського, селищного голови? Ні, не має права. Багато ще часу. І до вас так само запитання, чи особисто ви писали свою передвиборчу програму російською? Так. Я писав на українській мові і володію українською мовою. І володієте українською. Да? Я просто ви в першій частині звернувся російською. Чому я говорив російською мовою? Тому що 128 округ такий специфічний і російськомовний. В зв'язку з цим для населення даного округу я хотів би їм донести вже на російській мові. Ну і потім я можу і на українській, без питань. Зрозуміло, дякую. Вас почули. Зараз на черзі рубрика програми кандидатів. Програма кандидата. Моя колежанка, регіональна представниця громадської організації «Центру Є» Тетяна Степанова поставить кожному із вас по одному запитанню. Вона матиме 30 секунд на запитання, і у кожного з вас буде 1,5 хвилини на відповідь. Будь ласка, Тетяна. Вітаю. Пане Жано, до вас. Ви вважаєте, що місія «Таємний клієнт» для аудиту харчування шкіл, дошкільних закладів є повноваженням народного депутата? Тому що саме в своїй програмі ви говорите саме про це. Я вважаю, що треба написати такі закони. Вибачаюсь, можна на російською, бо у нас теж всі кажуть на суржики. Так? Я вважаю, що повноваження народного депутата повинні вносити закони, законопроекти і нормативну базу для того, щоб можна було на цьому працювати. Добре, сьогоднішній... а який саме законопроект передбачає таємний клієнт для аудиту? Я вам скажу, що на сегодняшний день родители, когда приходят в школу, да, может быть, это не столько народного депутата, но на сегодняшний день в горсовете, да, принимают такое решение, потому что в рабочей группе, я в этой рабочей группе, и я понимаю, что туда прописывают не то, что хотелось бы родителям, понимаете? Вы є кандидатом на посаду народного депутата, який саме передбачає законотворчу діяльність. Законотворчу діяльність скажу, потому что я считаю, что если народный депутат примет законы такие, которые будут сопутствовать и помогать депутатам местного самоуправления, то они не будут делать то, что они делают сейчас. Они это все нивелируют в свою сторону. Понимаете? Дякую. Але повертаючись до вашої програми, яким законопроектом ви плануєте забезпечити наявність проєкту з озеленення 128-го округу? Знаете, я вам скажу честно, что я эту программу написала только потому, что у нас есть закон. Кстати, его можно было бы и поменять или внести какие-то корректировочки. Почему? Потому что в своих брошюрах я написала, потому что я не могла это написать там в закон. Мы обязаны это написать. На самом деле я иду без программы, а конкретно рассказываю людям, что надо бороться с коррупцией. Если мы будем бороться с коррупцией, дякую, то все вот эти пункты можно выполнить даже дякую, больше. Дякую, зрозуміло. Дякую, Жанна. Теперь, будь ласка, запитання Тетяну до Андрія. Якщо будуть два запитання, то постараюся друге швидше поставити, щоб був час на відповідь. Дякую. 1,5 хвилини, потім на відповідь. Дякую. Розкажіть, будь ласка, короткий зміст законопроекту, який ви пропонуєте для виконання вашої предвиборчої обіцянки. Цитую, безкоштовний швидкісний інтернет по всій Україні. По-перше, чому щодо впровадження саме швидкісного інтернету по всій країні? Тому що попередньо в моїй програмі передбачена саме пряма демократія. В зв'язку з цим, щоб в цьому законопроєкті було передбачено момент щодо вдосконалення і втворення відповідно технічно інтернету по всій країні, щоб це було передбачено і реалізовано підзаконними актами. Яким саме чином запитання? В законі про пряму... Короткий зміст вашого законопроекту. Короткий зміст, я говорю, про пряму демократію. Це закон про народовладдя, який буде передбачати в собі щодо обов'язкового
запровадження швидкісного інтернету по всій країні. Потім на підставі цього закону приймається... А за рахунок яких ресурсів тоді ви будете це виконувати? Це державна повинна бути програма. Я думаю, що це не проблема. В самому законі буде це передбачено. І там буде передбачено саме, що відповідно постанова Кабінету міністрів, вони будуть розробляти у відповідності даного закону саме реалізацію. Тобто щодо на сьогодні ви як кандидат не маєте короткого змісту чи результат? Ну, звісно, є на законопроєкти. І відповідно, я хочу вам сказати, вони вже неодноразово подавалися іншими депутатами. Вони є зареєстрованими. І на сьогоднішній день, на жаль, вони не проголосовані. В зв'язку з цим я для того іду, для того, щоб ці питання підняти і щоб ці закони були проголосовані. Також я хочу сказати про те, що і президент там це оголошував у своїй програмі. Час вийшов, дякую. Я розумію, що були уточнення, тим не менше. Дякую. Перед початком ефіру кожному з вас запропонували витягти один конверт. В кожному з конвертів номер запитання, кожне з яких ми можемо назвати викликом. Тобто доволі глобальним питанням або проблемою і для Миколаївщини, і для всієї України, напевно. Зараз по черзі ми дізнаємось, яке із цих запитань дісталося кожному із вас. І ви матимете по одній хвилині на те, щоб або відповісти на запитання, або розповісти, в чому бачите вирішення цієї проблеми. Отже, який виклик дістався Жанні Курченко? Як розвиватися, не шкодячи екології? Маєте одну хвилину, питання доволі глибинне, здається. Я вважаю, що екологія на сьогоднішній день у нас – це просто, після корупції – це второе, да? Тобто у нас корупція спочатку, а потім екологія. На сьогоднішній день я не можу сказати, як можна це зробити, я вам чесно говорю, тому що я чесний чоловік, я не знаю. Чому? Тому що на сьогоднішній день екологію, це просто жах, да? Посмотрите, що відбувається. Наші водойми, вони вже, там риби нет, купатися не можна на сьогоднішній день, у нас дуже багато портів, які, і будемо говорити, там, навіть візьмемо там цю Нікотеру, яка люди жалуються, це все. Тобто на сьогоднішній день ні один депутат не поднимал вопрос экологии. Я считаю, что это здоровье наших детей, здоровье нации, здоровье нас. Но на сегодняшний день не поднимают вопросы. Я считаю, что это самый важный вопрос. Его надо обязательно поднимать в Верховной Раде. И обязательно законопроекты такие, чтобы человек, граждане, громадяне могли участвовать в проверке экологических вот этих всех процессов. Дякую. Яке запитання дісталося Андрію Толпекіну? Як покращити інвестиційну привабливість регіону? Так само маєте одну хвилину. Хочу сказати по поводу, це вже не єдиний, мені задавали збирателі цей вопрос. Чому така ситуація в Миколаївському регіоні? Це в першу чергу по поводу інвестиційного клімату. Я просто як правозащитник і общественний діятель, я вам чітко можу сказати, наш регіон поки не буде працювати поліція, прокуратура, СБУ, никакой бизнесмен, никакая инвестиция не зайдет, потому что мы по развитию находимся с третьей снизу. Это Луганская, Донецкая, потом Николаевская область. Я знаю причины этого, потому что криминал у нас на сегодняшний день полностью поглотил все властные структуры. Соответственно, ни один бизнесмен, какой бы он ни хотел, как бы он ни хотел развить сюда бизнес в Николаевском регионе, пока не будет побежден криминал в нашем регионе, никакая инвестиция не зайдет. Это я просто заявляю авторитетно, потому что я знаю эту проблему Николаевского региона. Дякую, дякую, почули вас. В цій рубриці кожному з вас ми поставимо запитання від миколаївця, від виборця, від жителя округу. Це може бути відеозапитання, може бути запитання взяти, наприклад, із соціальної мережі Facebook. Спочатку запитання для Жанни Курченко, це буде відеозапитання від глядача. Законы хотелось бы, конечно, в первую очередь в отношении рабочих мест, чтобы было больше государственных предприятий, нежели частных, и социальные пакеты, соответственно. Так, это было запитание 30 секунд, а ты еще из всего приведу думать.
Я считаю, что на сегодняшний день, я пользуюсь секундами этими вашими, спасибо, что пригласили, значит, что у нас существует новый курс Украины, да? Тимошенко Юлия Владимировна, она его озвучила не один раз. Мне очень хотелось бы, чтобы все жители ознакомились с этим новым курсом, потому что здесь проблема не в том, что рабочие места, это первая проблема, но это глобально, тут входит и рабочие места, и... экономіка, стратегія економіки, соціальна доктрина, да, молодіжна. Дякую. Дякую. Сьогодні все ж таки кандидат. Ви, я розумію, що ви представник партії, але час обмежений, нікуди не можемо дітися. Андрій, запитання до вас взяти з вашої сторінки на Фейсбук, там, де ви повідомили, один з постів, якому ви повідомили про те, що йдете в народні депутати, саме по собі це скоріше побажання. Від Світлани Моїсеєнко, відремонтуйте жителям по вулиці Каховській дорогу, хоча б якось покажіть свої можливості, дякуємо заздалегідь. Потім було невеличке обговорення, в тому числі Олександр Плахтій зазначив, вибачте, але країні потрібні в законодавчому органі юристи, ані будівельники доріг. Ігорич Косіє. Були люди за і проти такого формулювання. Як вважаєте ви? Що важливіше, допомагати вашим виборцям чи створити умови на законодавчому рівні? В першу чергу хотів би сказати, я на зустрічах з збирателями хочу завжди розгранічити повноваження народного депутата і депутата горсовета. Я просто хочу сказати по поводу дорог між вулицями, це в першу чергу компетенція міської влади. Но, опять же, хочу сказати, це проблема і біч нашого регіону. І, відповідно, на сьогоднішній день в зв'язку з развитием и всплеском криминала в нашем регионе, ни о каких моментах по поводу улучшения проблемы дорожной не может быть и речи. Дякую. Остання рубрика, в котрій ви можете поставити запитання один одному, 30 секунд на формулювання запитання і потім 90 секунд на відповідь. Будь ласка, Жанна, ваше запитання. Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от гонка зараз, да, всі депутати в рівних виступають, от, да, своїх агітаційних там, знаєте, програмах, там, или, да, як ви вважаєте, це чесна гонка зараз чи ні? Я вам хочу сказать, 90 секунд. Хочу сказать о том, что один из моих законопроектов это будет по поводу выборчей кампании. Запретить бигборды, концерты, только общение с избирателями. И в связи с этим, соответственно, я буду вносить данный законопроект, чтобы непосредственно была честная, справедливая выборчая кампания между кандидатами. Потому что в связи с тем, что на сегодняшний день получается тайна, такими действиями другие кандидаты, как у нас есть Гайду, Ильюк, такие, как бы, можно сказать, лисы, которые как бы и на дебаты попередня до вас не пришли, потому что они якобы вещают с бигбордов и с концертов, и гречка. О том, что уже были факты, которые были в средствах массовой информации, не единожды были оповещены. Хочу сказать, что это нечестная выборчая кампания, которая у нас сегодняшний день происходит, потому что вчера был концерт от дворника, мыльные вечеринки. Давайте без инших кандидатов. Да, я хочу сказать, вопрос именно по поводу честная ли выборчая... Призвищ может быть и много, их нема в студии. Я вам просто скажу, всегда люди требуют назвите фамилии. Если вы о чем-то говорите, всегда интересует, говорите и называйте фамилии. Если вы просто говорите в общем, я считаю, что это нечестно. Я всегда говорю в лицо и называю тех лиц, о которых я говорю. Потому что у меня честная, правильная позиция. А мы вымушены завжди давать слово тем, про кого згадали. Я не требую от вас именно называть фамилии. Це вимога наша редакційна політика. Да. Дякую, Андрію. Ваша можливість поставити запитання Жанні. 30 секунд на запитання. У мене буде вопрос, я так думаю, що це избиратели завжди задають кожен. Який перший законодавчий акт, закон ви будете впроваджувати саме в Верховній Раді? Я думаю, що перше, що треба зробити на сьогоднішній день в Верховній Раді, да? Я вважаю, що Юлія Володимирівна Тимошенко зараз піднімає вопрос пересмотрети бюджет 2019 року. На сьогоднішній день в цьому бюджеті для людей, для простих людей, таких як ми з вами, там нічого немає, ні для пенсіонерів, ні для простих людей. Тому
первое, что надо сделать, придя в Верховную Раду, надо поддержать Юлию Владимировну с этим призывом. Я думаю, чтобы все, не только наша фракция, допустим, Батьковщины, а все фракции должны ее поддержать. Я считаю, что это самое главное, потому что его там написали же не до конца года, да? Поэтому его написали там на 3 года, поэтому мы будем... Ну, наши пенсионеры, они выживают, они не живут. Они существуют, не только пенсионеры. Социальные выплаты и так далее. Поэтому я считаю, это очень важно. И очень важно обращать внимание на то, что депутаты и законопроекты – это обязательно новые законы и изменения, что касается коррупции. Я считаю, что самое главное у нас – это коррупция. Если мы ее уберем хотя бы на какую-то часть, у нас будут и дороги, и не только дороги, и автобусы, и маршрутки, и в школах, и ремонты, потому что коррупция, она разъела все. Все, что существует у нас в стране, в городе, в нашем районе, везде коррупция. 7 секунд. Дякую. Дякую. Дякую вам. Завтра у цій же студії, так само о 17:10, ми почнемо знайомити вас, шановні глядачі, із кандидатами по 129-му одномандатному виборчому округу. Хто прийде і як відповідатиме на наші запитання, побачимо завтра. На все добре.